Жителі Мукачівського району будуть отримувати в повному обсязі медичне забезпечення і наступного року. 75 мільйонів гривень Мукачівський район отримав на 2017 рік у вигляді державної субвенції. 26 мільйонів, як і в попередньому році, так і в наступному. Мукачівський район передає на потреби ЦРЛ. Інформацію, поширену в окремих інтернет-ЗМІ про те, що 50 мільйонів чиновники Мукачівської РДА розписали нібито по інших потребах, у райдержадміністрації називають нісенітницею. Адже розподіл коштів відбувається виключно сесією районної ради. Розподіл грошей, якщо вони не знають, проводить районна рада, і вона затверджує, а ніяк не райдержадміністрація. А більшість в районі поки що в єдиного центру в коаліції з КМКС. Ну, вони повинні звинувачувати себе в першу чергу, а ніяк не нас. Ухвалення нашого бюджету на слідуючий рік йшло після попереднього обговорення на відповідних комісіях районної ради, депутатського корпусу районної ради, як бюджетної, так і медичної. Кошти, які приймаються у районі, вони приймаються тільки рішенням сесії районної ради до попереднього обговорення всіх комісій. І поки комісії не приймуть для себе рішення, поки сесія не прийме відповідне рішення і не скаже, що можна нам робити і чого нам не можна робити, таке. Я собі навіть і не можу придумати, чи таке десь можливо. Інше питання, що велика частина жителів району працює саме у Мукачеві і сплачує податки до міського бюджету. 45% мешканців району отримують лікування, а 50-55% – це жителі міста Мукачева. Це по-перше. По-друге, давайте говорити ще про таку річ, що багато, ну тисячі мешканців Мукачевщини працюють в місті Мукачево. Тобто вони отримують заробітну платню в Мукачево і сплачують податки в Мукачево. А чому їх так само рахують, якщо вони сплачують податки і місто на цьому заробляє? Чому їх також рахують, що вони, ну, мешканці району, які обслуговуються нібито за рахунок міста? Та ні, вони обслуговуються за рахунок тих грошей, які вони сплачують в якості податків. Питання про ненадання послуг жителям Мукачівського району ні на першому, ні на другому рівні, це навіть питання не має права ставитися. Це яке мають право не надавати допомогу хворому в тому чи іншому закладі охорони здоров'я? А не потім питати, звідки ви, і ми вас не приймемо, ви з району, і ви нам довжні гроші. Вибачте, є ще відповідна стаття Конституції. І за ненадання допомоги жителю району, і які ведуть за собою певні можливі ускладнення або смерть, це кримінальна відповідальність. З цими гратися питаннями не треба. Однозначно, що хворі мають право і мають можливість лікуватися. Вікторія Лані наголошує, цього року район для Мукачівської ЦРЛ передав 26 мільйонів. Така ж сума передбачена й на рік 2017. До прикладу, у поліклініці Мукачівської ЦРЛ обслуговується лише 25% жителів району, а 51 мільйон потрібно на виплату заробітної плати медикам району. І можливості району – це не є можливості міста. Район є дотаційний. Но щоб людей не забезпечити взагалі і не допомогти, і не лікувати – вибачте, у мене звіт стоїть моїх дільничних лікарень, кількість пролікованих хворих, і причому із яких населених пунктів в Лучках, в Ракошині чи Надіїві, хто у нас лікується, і які хворі важкі. Ми маємо чітко надавати допомогу на першому рівні згідно стандартів надання медичної допомоги, другий рівень згідно їхніх стандартів. Забезпечення має бути як на першому, так і на другому рівні. Наскільки – це вже питання депутатів, рішень сесій, ну і заробітка району або міста. Гроші виділені, бюджет прийнятий, все затверджено. Одноголосно всі проголосували, депутату єдиного центру також. Жодних нарікань не було. Жителі Мукачівського району будуть мати медичне забезпечення в повному обсязі.